Напевно, ще зарано підбивати підсумки літнього сезону цього року. Адже ще сьогодні працюють санаторії, оздоровчі центри, є чартерні рейси. Народ відпочиває. Але усе-таки можна із впевненістю сказати, що кількість туристів у сезоні 2005 значно збільшилась. Надеемся, что те катаклизмы, которые происходят в нашей стране, я имею в виду, это и изменение власти, и некоторая экономическая нестабильность не скажутся на туризме, и туризм останется наиболее интересным и наиболее привлекательной отраслью экономики. Накануне праздника Дня туризма хотел бы пожелать всем активним діятелям туристичної отраслі, всім працівникам туристичної компанії хорошого праздника, много денежних клієнтів. Пусть туристи приходять к вам з большими кошельками, пусть заказують у вас самые невероятные путешествия і пусть получають від них удовольствие. Всім удачі! Ми теж приєднуємося до привітання і від себе хочемо додати. Нехай усі негаразди, які є у нашій країні, в жодному разі не відображаються на вашому бізнесі, шановні туристичні оператори. Гарних клієнтів, віп-замовлень і багато-багато задоволення від того, що ви даруєте людям свят.